Що ж, а ми рухаємось далі і переходимо до спілкування з нашими гостями. Сьогодні з нами на зв'язку співачка Сова. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. І будемо говорити так. Про романтику. Про так. Романтику. Клас. Дуже так. На це чекаю. Так, і тоді починаємо одразу з першого ж запитання. Як взагалі у вас виникла ідея пісні «Принцеса Троянда»? І взагалі така назва чудова. Ну так романтика ж. Та я зрозумів. Тепер давай до гості перейдемо. Перш за все, добрий день усім, а то, що не встигла привітатися. Як виникла ідея написати пісню «Принцеса Троянда»? Насправді, це все мене надихнув проєкт «Холостяк», тому що цього року я вперше подала свою заявку на участь в цей проєкт. Це було таке досить спонтанне для мене рішення, яке привело до того, що надихнуло мене написати таку пісню «Принцеса Троянда». Я собі, можна сказати, пофантазувала, а як би звучала пісня, якби вона була саундтрек, в моєму авторстві, і я подумала, що якби писати, то хотілося б з якоюсь історією на основі чогось. І ця пісня, дуже цікавий факт, написана на основі справжньої казки, яку можна знайти в просторах інтернету. Вона називається «Принцеса Троянда та Золотий Птах». І це мене спонукало на те, щоб написати таку історію. Вийшла досить романтична така баладна пісня, яка справді дуже підкреслює цей проект, адже там багато перетинаючих ліній по сюжету в цій пісні. А скажіть, ця казка є якоюсь особливою для вас? Чи ви її просто випадково знайшли і вирішили на її основі зробити пісню? Ця казка стала для мене особливою з того моменту, коли я на неї натрапила, коли я знайшла її. Адже я вперше в житті її побачила, до цього не зустрічала жодного разу. Але от якраз таки, коли я подала заявку і проходила декілька етапів, то під час цього я надихнулася і написала цю пісню. Адже, знову ж таки, в цій казці я знайшла перетинаючі моменти з проектом про те, що все-таки ця пісня про принцесу Троянду і в проєкті «Холостяк» беруть участь декілька дівчат, які я порівняла з так метафора з тим, що вони як ці троянди, які хочуть врешті-решт стати вже не просто трояндою, а принцесою трояндою для свого холостяка, такого золотого птаха. Знаєте, ваша пісня взагалі змінила моє представлення про холостяка, тому що я завжди представляла, що це Пробель, казка, мультик, де було чудовисько та красуня. І так, і там була оця троянда під таким ковпаком. І я якось завжди асоціювала це з цим. А тепер я подивилася ваш кліп, послухала пісню, така, ну все, тепер це інша казка. Тобто ви повністю все змінили. Супер. Так, а скажіть, будь ласка, і пісня, і проєкт «Холостяк», вони тісно переплетаються у вашій творчій історії. Як взагалі у вас виникла думка подати заявку на участь у «Холостяк»? І це було для вас якоюсь мрією, чи також якесь спонтанне рішення? Це ніколи не було для мене мрією. Це завжди була для мене табуйована тема, аби подавати заявки на участь в якісь такі проекти, що стосуються стосунків, так, особистого життя. Адже я звикла подавати завжди анкети на музичні проекти, музичні шоу, що пов'язано з вокалом, талантом і решта. А тут цього року, чому я вирішила все ж таки це зробити? Тому що, напевно, мене все ж таки дуже зацікавив сам цьогорічний холостяк Олександр Терен. І адже це перше за історію проекту, коли ти можеш побачити, хто ж є холостяком цього року. І це мене справді заінтригувало і зацікавило. І сам Олександр став для мене такою цікавою людиною. Тому я вирішила, окей, чому би і ні, і трішки розширити свої кордони і реально відправити заявку на участь. Я взагалі не ставила ніяких ставок. Думала, відправлю анкету, на цьому все закінчиться, але все ж таки згодом я проходила декілька етапів, і для мене це був такий класний результат, що перший раз подаєш заявку і вже отримала певний фідбек, тому що коли ти перший етап, це ж подача просто анкети, ти заповнюєш анкету і вже чекаєш, чи тобі напишуть, чи не напишуть. І після цього мені написали, що супроводжувала наступний етап відправлення відеовізитівки, після якої мене взяли на третій етап, який вже проходив наживо у Києві. Там брали в мене інтерв'ю, навіть мою маму залучили, брали теж у неї інтерв'ю. Тому це був дуже такий цікавий експеріенс для мене. Перша спроба, але ж з класним, як на мене, результатом.
Я навіть не думала, що там стільки таких етапів. Я думала, подаєш заявку, так дивляться, підходить, беремо, а тут аж три етапи, інтерв'ю і все. Ух, так. Круто. Ну, я ж кажу, тепер ми знаємо трішечки ще, знаєш, такі так. залаштунки, як це відбувається так. завдяки так. цьому. А в мене ще таке запитання, повертаючись саме до пісні. Ви довго працювали над звучанням композиції. Як проходив процес створення аранжування? Які, можливо, виникали у вас труднощі на цьому шляху? І як вам підсумковий результат? Насамперед, не так важко написати пісню, як, можна сказати, її запакувати, зробити її фінальною. І найважче для мене це був етап саме аранжування, це музики до цієї пісні. Адже ми працювали з декількома саунд-продюсерами над музикою до цього треку «Принцеса Троянда», щоб знайти саме те звучання, адже хотілося максимально передати цю історію казки. Там є такий оркестровий інструментал, ви можете почути в цій пісні, який якраз занурює в цю романтичну баладну історію. І можна сказати, що там скомбінована робота з декількох саунд-продюсерів. От, але в результаті вийшло, як на мене, якраз підходяще по настрою, по стилю до цієї пісні. Тому ось там така історія. Трішки довго попрацювали над аранжуванням, але результат, як на мене, видався гарним. Мені дуже сподобався ще сам кліп. Я коли дивилася, це особливо коли екран поділений на кілька частин, і коли кожна з них якось передає одна тепло, одна якось холод. Це так круто, це так класно вигадано все. Ну, взагалі супер. А скажіть, над самим кліпом довго працювали? Чи було саме так все заплановано, чи щось змінювалося в процесі зйомок? Бо буває дуже часто, що плануєш одне, а потім виходить зовсім інше. От якраз таки в мене, напевно, вийшла така історія, що планували одне, вийшла зовсім інше, але в хорошому сенсі. Адже у нас, насправді, це можна назвати більш таким лірик-мут-відео, яке складається, справді, з кількох частин. Адже відео поділено на три ряда, який кожен ряд з них передає певну емоцію і романтичну емоцію, локація в лісі. Але, насамперед, у нас була певна ідея щодо кліпу, яка, в принципі, ще зберігається. Я не буду спойлерити, яка це ідея. От, але вона була пов'язана з фільмами. Але поки ми презентували таку роботу, яка все одно атмосферу передає пісню, ви можете подивитися її на YouTube, моєму YouTube-каналі «Сова», тому приходьте і дивіться, лайкайте, поширюйте, коментуйте, буду вдячна за вашу активність. І ми нагадаємо нашим глядачам, що кожен лайк і кожен коментар під кліпами та піснями наших гостей – це такий собі діючий алгоритм Ютуба, який підіймає пісню вище, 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 її дивляться набагато більше людей, і наша українська музика стає ще популярнішою. Тому обов'язково переходьте і залишайте свої враження. А в мене для вас ще ось таке питання. Я читала, що ви хотіли, щоб ця пісня стала саундтреком до «Холостяка». Розкажіть про це, будь ласка. Взагалі, я себе хотіла би презентувати не тільки як, напевно, виконавця, а ще й проявляти свою авторську сторону, тому що, знову ж таки, ця пісня, вона є авторська, і не тільки ця, я пишу загальному пісні. От. І для мене була, взагалі, я досі мрія, це щоб колись моя пісня під моїм авторством стала саундтреком. Тож я подумала, що якщо я надихнулася проєктом «Холостяк», то можна було пофантазувати, як би воно було як саундтрек, я вважаю, що воно би класно меджилося. От, тому думаю, що все попереду, можливо, якогось року візьмуть пісню «Принцеса Троянда» для офіційного саундтреку «Холостяк». Будемо на це чекати, бо мені здається також, що вона дуже-дуже класно підходить, вона так вписується всю цю картину. Мені здається, так ще буде не один сезон, можливо, наступний. Чому? Як це можливо буде? А я не про те, я про пісню, саундтрек, Іванко. А в мене таке запитання, а як ви ставитеся до ідеї бути ось не тільки музикантом, але й частиною телевізійного шоу? Чи плануєте спробувати себе ще у «Холостяку»? Я вважаю, що якраз таки комбінація цього, що ти музикант і ти частиною телевізійного шоу, це є про артиста, тому що артиста є про багатозадачність, про комплекс дій і проявів. Тому тільки позитивно тут ставлюся, адже ти себе проявляєш в різних шоу як особистість, не тільки як творча, так особистість, а й просто як людина. А щодо того, чи подавала би я ще раз заявку на участь в «Холостяк», то насправді сумнівне питання, тому що цього року я ж подала участь
подаючись на заявку на участь саме з цієї причини, що вже знала, який буде холостяк цього року, і знала, чого можна очікувати, чи подобається, чи не подобається, чи було б цікаво. І людина виявилася справді для мене дуже цікавою. Олександр Тарин, цьогорічний холостяк. Тому я вирішила, що хотіла би спробувати, і подала свою заявку. А вже дивлячись на майбутні сезони, це трішки сумнівне питання, адже не знати, як буде далі по правилам, чи будуть показувати холостяків, чи це буде в секреті. У мене ще таке запитання. Ось дивіться, коли згадали про холостяк, дуже багато так було. Ви сказали, що це цікавий експіріенс, багато там потрібно етапів було пройти. Скажіть, чи надихнув вас цей досвід на створення, можливо, у подальшому ще якихось пісень на таку тематику? На таку тематику, чесно кажучи... Це ж романтика, вона має бути завжди. Взагалі, тема кохання в піснях, вона завжди актуальна, мені здається, воно завжди буде породжуватися просто в різних, знову ж таки, проявах, меседжах. Але поки натхнення мені прийшло на принцесу Троянду. А як далі буде, то побачимо. Буду прем'єрити все одно в своїй пісні. А я оце думаю, ви відома, популярна співачка, вас знають, і чому б не просто бути учасницею холостяку, бо в нас же є ще така штука, як холостячка. Можна стати гвоздем цієї програми. Як на вас, ну, мені цікаво дізнатися, чи б хотіли ви взяти участь у такому форматі? Чи могли б ви себе уявити на місці головної героїні і обирати серед інших? Ну, знаєте, знову ж таки, цікавий експіріенс, але я думаю, що поки давайте обмежимось тим, що холостяк. Так. А які у вас плани ось на майбутнє після випуску «Принцеси Троянди»? Чи варто очікувати там ще більше музичних проєктів, натхнених темою кохання? Можливо, там будуть якісь концерти ще? Можливо, щось до різдвяних свят готуєте? Як варіант, чому би ні, так? Звісно, що з командою зараз багато чого готуємо. Ми працюємо над наступною вже прем'єрою, тільки от можна було подумати нещодавно, от «Принцеса Троянда» вийшла, ми вже готуємося до наступної. І також до мого сольного концерту, який відбудеться у Львові 13 грудня, Малевич. Тож хто дивиться зараз, планує, можливо, свою відпустку чи якусь подорож до Львова, я запрошую вас на свій сольний концерт. Там будуть запрошені гості, співак Ваге, це грузин, що співає українською. Це також гурт «Мірамі» з їхнім хітом «Сексуально небезпечно». Я думаю, однозначно багато хто знає ці пісні. І також буде «Secret Guest», секретний гість, але це вже згодом я розповім, хто ж це такий, що ж це буде за артист. І також будуть живі... буде бенд, будуть музиканти, тому буде дуже круто, запрошую вас, можете вже купити за передпродажем квитки на сайті «Карабас», купуйте, приходьте на мій сольний концерт, тому готуємося. Клас. Клас, чудово, ми будемо тоді чекати з вами вже спілкування після вашого сольного концерту, щоб ви теж поділилися емоціями, розповіли, як це взагалі чудово було. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру.